Вітаю, в етері ранкові новини для тих, хто вже почав святкувати Новий рік. На вашу думку, яка консоль продавалась найкраще за цей рік? I don't know. За даними американського магазину Amazon, це не Switch і не PlayStation 5, а Xbox. Точніше, його SS-версія, бо вона найдешевша з Next Gen консолей. І це логічно. God of War отримав віковий рейтинг в Саудівській Аравії тільки для дорослих. Що означає, що він скоро-скоро вже вийде. Тим паче, що в попередніх новинних випусках були плітки про те, що він зарелізиться 30 вересня 2022 року. Хочеш пахнути деревами? Або ж адреналіном? Ну, в польській студії Techland думають, що так. І вслід за хайпом відьмакових парфумів а-ля Цеберко Геральта і Пахва Єніфер. А пахне як? Випускають свою колекцію парфумів, присвячених продовженню Dying Light. Тепер лише черга за японцями з Capcom. Уявіть серію парфумів Resident Evil із такими чудовими ароматами, як смердюча пліснява та гівно села. Ось дивіться, природа створила. Користувач Reddit із ніком NiceReputation4784 заявив, що знає про розробку нової Call of Duty під кодовою назвою 2023. На підтвердження того продемонстрував знятки екрану. Хочу тепер заявити, що це все лише плітки, які можуть і не бути правдивими, проте виглядають переконливо. Якщо ти чекав ремейк Resident Evil 4, то маю сумну для тебе новину. Доведеться ще почекати. Пліткарі з інтернетів стверджують, що Capcom перезапустить розробку наново. Попередня розробка йшла вже більше року, але результат того дійства не задовольнив величезних босів студії. Тіма Свіні нарешті перестали годувати пиріжками з індичкою. Моїм людям цікаво, може, чи стоя, чи не стоя його годувати. На цей. Він, наївшись, роздав аж три частини Лари Крофт, як було і заспойлерено інсайдерами раніше до того. На цьому роздачі скінчилися, і заходити в Epic Game Store доведеться вже набагато рідше. Інді-студія Eyeballic Test почала розробку ремейку перших трьох частин Mortal Kombat, так звану Mortal Kombat Trilogy. Еду Буну все сподобалось, а от ВБ не погодились, бо то не принесе грошенят. Але інді-розробники не розчарувалися і створили петицію, щоб доказати компанії, що гра потрібна геймерам. Докласти свою руку до розвитку цього проєкту можеш і ти, просто проголосувавши за цю петицію. Посилання буде в описі. А з вами, як завжди, був дядько Дмитро і останній новинний ранковий випуск у цьому році. Побачимося вже в наступному році в різних куточках інтернетів.